Андрій Лозовий зараз коментує в кулуарах останні події. Слухаємо. Рахунком проковтнула, це цим людям честі не робить. Я певен, що багато хто з них душі це засуджує, але чомусь в них не вистачає поки що мужності сказати правду українському суспільству. Це дискредитація України. Є пропозиція. Це ідея нашої фракції, запропонував її Ігор Мосійчук, я як член ПАРЄ, заступник члена, точніше, і Віктор Вовк, як повноправний член ПАРЄ, член групи європейських консерваторів, і наш лідер Олег Ляшко, і всі одноголосно це підтримали. Це ганьба, те, що в парламентській асамблеї Ради Європи відвертий дикун, який балончиком розмальовує, скажіть дякую, що там в туалет, вибачте, не сходив під посольством, представляє Україну в ПАРЄ. Ми мали вже не меншу ганьбу. Це троянська кобила Савченко, яка просто дискредитувала Україну, виконувала функції окупанта в парламентській асамблеї Ради Європи. Савченко з української делегації вигнали. Тепер треба ще вигнати другу Надежду Савченко, тобі ж Гончаренко. Це така сама московська консерва. Якщо Гончаренко сам пойде, візьме валік з краскою за кресло, то, що він написав, я думаю, це може... Антон Юрійович, людина дуже зайнята, він ще не читав пост Гончаренка буквально годинної давності, де той виправдовує свій ганебний вчинок і поливає брудом цивілізованих людей, які це заслужили. Ні, Андрій, після твого виступлення, можливо, він передумає. Я б на його місці задумався. А скажіть, будь ласка, що відбулося в залі? Прокоментуйте, там хтось нажимав не тільки свою кнопку, я так розумію? Так, кнопкодавлять, все ж видно згори. Кнопкодавить група «Відродження» в відвертих аферах. На користь БПП. Тобто, по факту, бачимо, що струговується, продовжується. Це таке, в принципі, нівелювання ролі парламенту, коли через торги, через договорняки відбувається голосування. Наприклад, фракція «Батьківщина», яка любить розказувати за свою опозиційність, щось там торгувало генпрокурора Луценка і голосуватиме за зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Андрій Лозовий, народний депутат від радикалів, в дуеті з Антоном Геращенком від Народного фронту прокоментували, зокрема, і ситуацію, яка розгортається навколо скандальних розписів Бердінської стіни Олексієм Гончаренком.